Не лише про народну підтримку наших військових, а й про державну підтримку поговоримо із Олександром Порхуном, першим заступником міністра у справах ветеранів. Добрий день, пане Олександре. Доброго дня. З 1 грудня 22-го року, тобто вже 23-го року, розпочнеться... Розпочнеться процес оформлення документів для підтвердження статусу учасників бойових дій. Розкажіть, будь ласка, як їх оформити, хто їх видає, хто має право на їх отримання? Да, дійсно правда. З 1 грудня 2022 року Міністерство оборони України розробило алгоритм, по якому всі військовослужбовці, які приймають участь в Збройних силах України, а також в всьому силовому блоку нашої держави, можуть безпосередньо отримувати статус учасника бойових дій. Даний алгоритм розміщений на сайті Міністерства оборони України, де чітко прописано, які документи, куди і як безпосередньо подавати. Також був створений наказ міністра оборони України по створенню відомчих комісій, які будуть приймати дані документи, розглядати і надавати статус учасника бойових дій. А скажіть, будь ласка, чи можуть отримати цей статус добровольці, приміром, з інших країн? Я на даний момент безпосередньо по цьому алгоритму скоріше ні, а по іншому алгоритму, який зараз знаходиться законопроект в Верховній Раді України 7322, здається, якщо пам'ять, то там розглядається порядок надання статусу добровольчим формуванням територіальних громад і, можливо, включення туди і добровольців з інших країн. Наразі я не готовий вам про це відповісти. Можу сказати, що добровольцям інших країн безпосередньо до повномасштабного вторгнення до 24.02.2022 року надавали статус міжвідомча комісія, яка знаходиться при Міністерстві у справах ветеранів України. Є певний порядок, за яким добровольці інших країн подають документи. Безпосередньо це документи про участь в антитерористичній операції, плюс ряд інших документів. І наша міжвідомча комісія якби розглядала і надавала даним особам статус учасника бойових дій. Комісія і надалі працює, були певні труднощі, але з травня місяця цього року вона повністю працює і надає статус учасника бойових дій за антитерористичну операцію. Після прийняття Верховною Радою закону України безпосередньо там визначиться, яке міністерство буде опікуватись добровольцями. Якщо це буде Міністерство у справах ветеранів України, тоді ми змінимо наші порядки до міжвідомчої комісії при Міністерстві у справах ветеранів, відпрацюємо певні алгоритми, порядки, накази і по-новому запрацює і зможе надавати статус учасника бойових дій добровольцям, які вступили на захист нашої держави з 24.02.2022 року. Зрозуміло. Ще таке питання. От ми зараз наближаємося до стандартів НАТО за різними показниками. А як тут щодо питання ветеранів? Що зроблено, щоб наблизити Україну до рівня захисту ветеранів, як у країнах НАТО? Була зроблена дуже велика титанічна робота за цей рік. Безпосередньо Міністерством у справах ветеранів і народними депутатами, а також Комітетом соціальної політики Верховної Ради України був напрацьований законопроект, де було зміни безпосередньо і Комітет нацбезпеки і оборони України, де в зміни в чинне законодавство були внесені зміни безпосередньо про створення системи переходу від військової кар'єри до цивільного життя. Після підписання президентом даного закону України Міністерством у справах ветеранів була створена міжвідомча робоча група, яка безпосередньо напрацьовує дану систему. Зараз ми знаходимося на етапі схвалення стратегії і безпосередньо далі будемо виносити її на затвердження. Після цього плануємо з 2023 року запустити повний механізм переходу від військової кар'єри до цивільного життя. Що це включає? Ми розглядаємо два етапи. Безпосередньо перший етап – це демобілізація.
де ми на нашу думку, ми вважаємо, що буде дуже велика кількість військовослужбовців, які будуть звільнятися з лав Збройних сил України і силового блоку нашої держави. Для того ми підготовуємо систему, щоб військовослужбовці могли пройти психологічний скринінг, далі визначити, чи потрібна йому фізична медична реабілітація чи ні. Опрацьовуємо, запитуємо, яка освіта йому потрібна. Наприклад, він був музикантом, а після ведення бойових дій він хоче відкрити власну справу по стати аграрієм. В міністерстві є державна бюджетна програма, за рахунок якої він безкоштовно має право здобути вищу освіту або перенавчитись, змінити кваліфікацію. І безпосередньо далі у нас створений в цьому році Український ветеранський фонд, де безпосередньо зараз ми надаємо гранти учасникам бойових дій на власну справу від півмільйона до мільйона гривень. Далі він складає бізнес-план і може безпосередньо відкривати власну справу або піти іншим шляхом, безпосередньо працювати в органах державної влади різних ступенів – місцева, центральна, виконавча. І безпосередньо ми перенавчаємо і відпускаємо його безпосередньо в мирне життя уже з професією новою, з робочим місцем, для того, щоб він безпосередньо тепер відновлював нашу країну не на фронті, а на економічному фронті. От так, якщо стисло. І другий етап – це безпосередньо після нашої перемоги. За рік до звільнення військовослужбовець виявляє бажання, що він приймає рішення звільнятися зі Збройних сил України або силового блоку. І комплексно ми на протязі року підхватуємо його і проводимо ті ж самі якби заходи, які я озвучив вище. Тому що чому два етапи? Перший етап – демобілізація, багато особового складу буде звільнено, треба швидко включатися, а безпосередньо розроблення система в подальшому – це за рік, щоб можна було кваліфіковано підготувати військовослужбовця для роботи в цивільному житті. Я вам дуже дякую за цю розмову. Нагадаю глядачам, це був Олександр Фрахун, перший заступник міністра у справах ветеранів.